Понад 900 затриманих, із них 16 журналістів. Жорстокий розгін, побиття і переслідування активістів. Так закінчився у Мінську 99-й день протестів і черговий недільний марш опозиції. Цього разу він був присвячений пам'яті Романа Бондаренка, чоловіка, який помер після побиття невідомими особами, а тоді силовиками. Зараз люди чергують під СІЗО, шукаючи своїх рідних. Проти багатьох із них порушили кримінальні справи. Як розгорталися події у Білорусі, розповість Нонна Стефанова. Площа змін – тепер важливий осередок протестів білоруської опозиції. Усіх тих, хто вимагає не лише повторних і чесних виборів, а й покарання силовиків за звірства над активістами. Тут жив убитий Роман Бондаренко, жертва наруги і побиття. І саме сюди прийшли люди із Пушкінської площі, де щонеділі проводять протести. Щоб долучитися до акції, було якомога складніше. У Мінську закрили рекордну кількість станцій метро – 14 із 33. Не працює і мобільний інтернет. На Пушкінській активістів розігнали світлошумовими гранатами. Чимало затриманих. На площі змін люди підходять до меморіалу Роману Бондаренку. Сюди несуть свічки, квіти і біло-червоно-білі прапори та стрічки. Саме за таку стрічку, яку намагалися зрізати невідомі у його власному дворі, і загинув Бондаренко. Він вийшов захистити національний символ. Ще у дворі його побили і завезли до відділку, а звідти у комі доправили до реанімації, де чоловік помер. У ЗМІ з'явилася інформація, що до його смерті може бути причетний спортсмен, пов'язаний із Віктором Лукашенком. Це старший син Олександра Лукашенка, а також високопоставлені чиновники. На відео з акцій протесту також фіксують побиття затриманих. Когось непритомного несуть в автозак. Тим часом міжнародна радіостанція «Європейське радіо» для Білорусі поширила аудіозапис розмови з диспетчером пункту швидкої допомоги керівника слідчого ізолятора у провулку Окрєстіно. Саме тут від початку протестів правозахисники фіксували особливі звірства над затриманими. Начальник ізолятора вимагає від швидкої направити до них інші бригади, адже ті, які є, цитую, неблагонадійні і надто співчувають затриманим. Я вам хочу сказати, ну, м'яко так, що ці врачі не зовсім благонадіжні, і вони тут не повинні знаходитися. Якщо можна, уберіть їх, будь ласка, сюди. Вони несуть обуску і не туди, куди треба. Як це зрозуміти? Об'ясніть, будь ласка. В чому не, неблагонадіжні? Сочувствую, задержую. Ну, це нормально, але вони ж медработники. Силовики оточили людей, що зібралися на площі змін і розігнали акцію. Кількасот затримали. Меморіал зачистили. А потім почали обшукувати двори і під'їзди, дзвонити у квартири мешканців. Когось виводили просто з будинку. Напередодні лідерка опозиції Світлана Тихановська оголосила про створення народного трибуналу над усіма, хто чинить наругу над білорусами. І амністію за захоплення Олександра Лукашенка. Дали змогу і силовикам надати докази злочинних наказів. Для цього створили програму «Рапорт». Нонна Стефанова, 5 канал.